Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І я вже рада вітати гостю цієї ефірної години. Це Ірина Верігіна, виконуюча обов'язки голови Луганської ОДА у 2014 році. Пані Ірино, доброго дня вам. Доброго дня. Власне, ми будемо говорити, звичайно, про загострені ситуації на Луганщині. І спершу давайте пригадаємо хронологію подій, що відбувалося напередодні. Лебедине озеро у молодій терористичній республіці. Центр Луганська окупували зелені чоловічки. На вулицях бронетехніка. Населенню пропонують вибір – відсидітись у своїх квартирах або ж на підвалах ОМГБ. Что-то происходит, не знаю. Я вышла, там загорожено, тут загорожено, перед лицом машут туда. Конфлікт між лідером терористичної ДНР і його власними силовиками, так званим міністром внутрішніх справ, підірвав і без того напружену ситуацію. Ігор Плотницький звинуватив міністра у мародерстві та відбиранні квартир у населення, навісив на нього кримінал і через суд усунув із посади. Силовик не здався і блокував столицю невизнаної республіки беркутівцями та бронетехнікою. Сам забарикадувався в будівлі МВС. Згодом пояснив ситуацію. Верхівка ЛНР, мовляв, дестабілізувала ситуацію і стала кодлом для українських шпигунів та колаборантів. Він же весь у білому рятівник донбасян. Главе Луганской Народной Республики целенаправленно доводились недостоверные факты о якобы причастности структуры МВД к противоправной деятельности. Російські ЗМІ повідомляють, лідер так званої ЛНР звитяжно утік із Луганська. Критичною для нього стала інформація про кремлівську підтримку його опонента та марш російських спецпризначенців до Луганська. Та найбільше його злякало те, що на допомогу у вирішенні кризи вирішив заклятий друг сусіда Олександр Захарченко із ДНР. Сам Плотницький стверджує, нікуди не тікав і провів сьогодні нараду із силовиками. Закликав заколот зупинити. Восторжествует закон. Точка будет поставлена в этом деле. Тепер сходяться спостерігачі, більш рішуча ДНР таки поглине ЛНР. Плотницького не врятує ніщо, навіть фейковий замах, до якого він вдався одразу ж після чергових московських зауважень щодо зажерливості минулого року. У Луганську веселощі тривають. Озброєні люди штурмом взяли Генеральну прокуратуру ЛНР. Генпрокурор ЛНР Подобрий заарештований. Це людина Плотницького. Тепер або кнопка ліфта, або кафе «Вітерець», або волинська різня у Катині, як обіцяв Захарченко. А от луганчанам навіть Лебединого озера не увімкнули. Інтернет заблокований, телекомпанію закрили. Рана Алієва, Заман, АТР. Власне, ми пригадали, як це все відбулося напередодні, з чого починалося і у чому була причина конфлікту між так званими ватажком ЛНР та так званим міністром внутрішніх справ ЛНР. Пані Ірино, ну одразу до вас питання. Що відбувається зараз у Луганську, за вашими відчуттями, на вашу думку, як ви це поясните? Почало відбуватися ще в 2014 році, коли російські найманці захопили нашу територію. І взагалі на території квазі-ЛНР на протязі цих 3 років відбувалися різні події. Ми бачили, що були намагання декілька разів усунути Плотницького, потім він розіграв таку історію, що начебто на нього був замах. Потім ми згадуємо історію з Мозговим, який заважав Плотницькому і його прибрали. Потім були іще інші лідери терористичних організацій, які хотіли сісти на місце Ігоря Плотницького. Те, що зараз відбувається на Луганщині, на тій окупованій території, це просто переділ власності. Справа в тому, що між ЛНР і ДНР ніколи не було нормальних стосунків. Вони дві терористичних організації, але кожна організація, кожна квазіреспубліка існувала по-іншому. І навіть одні кремлівські групіровки підпорядковувались ДНР, а інші кремлівські групіровки підпорядковувались ЛНР. І нічого б воно не відбулося, якби Кремль не санкціонував ці всі події. Тут
тут є або боротьба в ЛНР всередині, або ж ДНР хоче поглинути ЛНР, тому що ДНР більш потужніша терористична групіровка, там більше така вона воєнізована, там більше російської техніки. І я думаю, все-таки вони хочуть об'єднати ці дві квазіреспубліки. Але коли я розмовляла по телефону з людьми, які знаходяться на окупованій території, вони збентежені тим, що якщо їх поглине ДНР, тому що якщо люди з ЛНР можуть виїжджати на територію України, то в ДНР там більш жорстка дисципліна, і там відслідковується кожен крок кожного громадянина, який живе на тій території. На вашу думку, чому Корнет міг стати невигідним Плотницькому? Тому що все фактично почалося з міжособиць між ними двома. Ну, справа в тому, що один і що другий не білі пушисті. Справа в тому, що ми пам'ятаємо декілька років тому, що заборонили людям завозити м'ясо з території України на територію ЛНР, тому що воно неякісне. А причина була в тому, що всі магазини, які є на території квазі-ЛНР, вони належать Плотницькому. І люди розуміють цю конкуренцію, і тому вони заборонили завозити навіть ті продукти харчування, які потрібні людям для власного вживання. І Корнет також замішаний в корупційних схемах на території ЛНР. І тут два корупціонера схліснулися. Хто? Боротьба за владу, за поселення на території. Якби, знаєте, це було, що піднялися люди, вони захотіли повернутися в Україну, то це зовсім інше було питання. То ми побачили, що луганчани не задоволені політикою Росії, політикою окупаційних військ, а тут все-таки іде переділ власності між собою. Тим більше, і ще раз, ми бачимо російську техніку, яка з'явилася в центрі Луганська. І тут я вважаю, що і місії ОБСЄ, і міжнародним спостерігачам потрібно фіксувати це, що дійсно техніка є на території окупованої Луганщини, саме російська техніка. Да, вона частково була перекинута із Росії, але ця техніка знаходилась і на території окупованої частини Луганщини. Я знаю, була велика військова база на території Красного Луча, я знаю, була військова база на території з тої території Новотошківки і Золотого. Чому не відкривають Золоте? Да? Ми говоримо про пункт пропуску. Україна готова, і ми можемо людей, щоб люди пересувалися з цієї території на нашу територію. Але ж на тій території дуже багато було російської техніки, і тому бойовики були не зацікавлені в тому, щоб відкрити цей пункт пропуску. Ми зараз продовжуємо нашу розмову. Хочемо почути, як у Росії коментують те, що відбувається на території так званої ЛНР. З нами на прямому зв'язку зараз телефоном Павло Каныгин, специальный корреспондент «Новой газеты». Павел, здравствуйте. Хорошо ли вы нас слышите? Да. Павел, знаете, первый вопрос – это то, что где сам Игорь Плотницкий? Потому что вчера были сведения о том, что он якобы уехал в Россию. Сегодня он там утром совещался, якобы он все-таки на территории на Донбассе. Какая информация есть у вас? У меня информация такая же примерно, как и у всех, потому что если его эвакуируют в секретном порядке, то ни мы, ни вы не будем об этом знать какое-то время. Поэтому, но вот если верить последним сообщениям, то он находится в Луганске. И, конечно, его, в принципе, жизни, наверное, вряд ли что угрожает, потому что человек, смерть которого там, или ликвидация которого Москве совершенно не нужна. То есть Москва прекрасно понимает, что это один из подписантов Минских соглашений, и это, в общем-то, такая марионетка, глава марионеточного правительства в Луганске, устранить которого, в общем, нет никакой необходимости. Он абсолютно лояльный, абсолютно послушная и лояльная фигура, и это человек, который всю свою жизнь проработал на коррупционной должности государственного пожарного инспектора еще при Украине. И, в общем-то, он прекрасно понимает, что значит быть лояльным, и как строится вертикаль, и как исполнять приказы вышестоящего руководства.
Поэтому если Москва решит, что ему пора уходить, то он это сделает без всякого боя и уступит там свое кресло, пост кому угодно, там Сидорову, Петрову или Александру Захарченко. Вот. И, в общем-то, эта идея, которая вот сегодня всячески обсуждается и муссируется об объединении двух этих республик в одно, в общем-то, есть лоббисты у этой идеи, но в Москве, но это не задача первой необходимости, в общем-то, да, и так справляются. Москва и так насаждает этим образованием свою политическую волю, вот свою, и там и для этого нет необходимости объединять или наоборот как-то разбивать. Павел, вот. Возможно, речь идет о том, чтобы просто немножко навести там порядок, вот, и для этого требуется некое силовое решение. Вот. Павел, скажите, действительно ли между так называемыми ДНР и ЛНР есть напряженность? С чем она связана? То есть это, опять же таки, борьба за власть, борьба за контроль территорий? Есть ли это, по вашему мнению? Надо понимать, что все эти люди, которые там борются друг с другом, разные группы, они все лояльны России. Это во-первых. Во-вторых, да, там существуют разные, скажем, группы влияния, которые пытаются как-то выживать и на территории, где относительно мало ресурсов и совершенно убитая экономика, пытаются как-то прожить, и для этого, конечно же, вступают в борьбу друг с другом. Вот. Но это не значит, что как бы сами по себе эти республики находятся в конфронтации. Нет, говорить об этом, конечно, мне кажется, немножко неправильно, потому что в конфликте находятся только силовые группы. Вот у кого оружие в руках, кто считает, что он имеет больше прав на какие-то блага, на какие-то ресурсы, которые, опять же, благодаря России и из России туда прибывают, тот, значит, вот тот как бы и прав, да, кто сильнее, тот и прав. Вот. И Москве, конечно, эта ситуация, когда она выходит из-под контроля, не очень нравится. Вот. Поэтому, возможно, и появилась необходимость там пригнать дополнительных военных и технику вот из Донецка, где относительно все более-менее нормально, вот в такой вот всегда плохо управляемый Луганск. Павел, скажите, ЛНР всегда было менее управляемым, так скажем, всегда там было больше каких-то напряженных, всегда больше было каких-то групп, каких-то людей неподконтрольных, каких-то казаков, которые хотели там то свою республику, то, значит, были против того, что там люди из России приезжают, и там какие-то команды сурков посылают. Вот. И до сих пор так более-менее, и до сих пор эта ситуация слабой проводимости тока, да, до сих пор она присутствует в ЛНР. Но вот сейчас, видимо, это вот мы наблюдаем такой этап, можно сказать, наведения порядка. Чем все закончится, непонятно. Может быть, будут объединять эти республики, как говорят, может быть, просто дадут вот так вот подзатыльники всем, и все обратно вернется к прежнему. Павел, что в этой ситуации, как вы думаете, будет делать Россия? Она уже вмешалась в конфликт? Какова судьба Игоря Плотницкого непосредственно, как вы думаете, вот с руки Кремля какое будет решение? Ну, вот как я вам и сказал, Москва, естественно, все происходит исключительно, значит, все происходит не без ее ведома, она прекрасно все понимает и прекрасно знает вот, о всей этой ситуации. Вот. Плотницкого, наверное, в какой-то отдаленной перспективе мало чего хорошего ждет, но вот в среднесрочной, ближайшей перспективе, я думаю, все будет нормально. Как я сказал, он подписант Минских соглашений. И этот человек должен оставаться в строю и должен просто, грубо говоря, дальше жить, да, потому что в каком-то смысле он является таким вот, что называется, исполнителем, да, и вот тех соглашений, которые очень на самом деле важны для Москвы и для Киева тоже, Минских соглашений. Вот. Поэтому как бы его номинальная фигура, она имеет значение. Вот. Но также возможны варианты слияния там, да, каких-то в административном плане, да, ЛНР и ДНР в какую-то одну структуру. Это тоже возможно будет решение. Павел. Возможно,
Да, Павел, спасибо большое за ваше мнение. У нас, к сожалению, ограниченное эфирное время. Спасибо большое, что вы нашли возможность и присоединились к нашому ефіру. Павло Коныгін, спеціальний кореспондент «Нової газети», був разом із нами з Росії, коментував цю ситуацію, як бачать її там. В чому погоджуєтеся, в чому не погоджуєтеся з ним? Не погоджуюсь з Павлом, все буде добре. Що значить все буде добре? Все буде добре тоді, коли Донбас повернеться в склад України. А все буде добре, то що якщо там залишиться Плотницький, я не бачу в цьому гарного чи чогось гарного. Чи Корнет, чи Плотницький – це окупант. Для мене головне – це повернути територію України. І зараз потрібно працювати українській дипломатії і фіксувати ті факти присутності Росії на території України. Потрібно показати всьому світу про те, що відбувається зараз на території Луганщини. Там офіційно є російські війська. І, до речі, хочу сказати, що в Україні є один тільки правозахисний рух, це «Сила права», який очолює Андрій Сенченко, який фіксує факти присутності Росії на території України. І у нас уже на території України більше 100 є позитивних рішень судів, а більше 5000 ми вже зафіксували фактів присутності Росії на території України. І, до речі, десь тиждень тому ми створили центр по деокупації і реінтеграції і пропонуємо нашим людям, це громадська платформа, обговорювати тему, що буде, коли ми повернемо Донбас і Крим. А це обов'язково буде. Це може бути не сьогодні, не завтра, тому що, як ми дивимося про цей закон про реінтеграцію Донбасу, про який дуже добре і довго говорять, який пустий цей закон, в якому немає механізму повернення територій. І тому ми запропонували громадськості, українському суспільству саме обговорення теми реінтеграції Донбасу і деокупацію Донбасу. Справа в тому, що коли ми кажемо про закон про реінтеграцію Донбасу, є чітка позиція про те, що потрібно назвати час, коли була окупована наша територія, що не це можна... час, наскільки я знаю, визначений 20 лютого 2014 року. Але це потрібно, щоб було в законі, тому що ми не можемо казати, що анексія Крима, а окупація Донбасу. Воно є одне. І Крим, і Донбас – це окупація, анексія нашої території. Чи визнала Росія Донбас, чи не визнала Росія Донбас. Ну, ми там бачимо чітке управління Росією. Ми бачимо, що там ходять гроші російські. Ми бачимо, що дітей вивчають по російським підручникам. Ми бачимо, що це соціальне пособі, яке виплачує Росія пенсіонерам українським. Причому, якби Росія відмовилася йти з Донбасу, то з 1 жовтня 2017 року вони б не піднімали це пособі, яке вони оплачують пенсіонерам на тій території. І тому зараз головне, нам потрібно усвідомлювати, а що буде тоді, коли ми повернемо нашу територію. Сказати, що зараз військовим способом ми її повернемо, не повернемо. Ми б її могли повернути в 2014 році, і це я знаю. І щоб зараз не говорили і політологи з каналів, що російські війська зайшли, ми не могли. Ми могли повернути в 2014 році нашу територію, тому що це я бачила і це я знаю. Зараз я вважаю, що нам потрібно включати дипломатичні наші всі стосунки. А що ми бачимо зараз у нашому плані, взагалі в міжнародному? Ми бачимо, що у нас повний провал дипломата Порошенка, тому що у нас ускладнюються відносини з Польщею, у нас ускладнюються відносини з Румунією, з Угорщиною, і дуже складна ситуація у нас. І тому зараз потрібно, може, якась реорганізація дипломатичної служби. Необхідно в ті країни, де немає у нас послів, все-таки направити тих послів. І як казав Борис Тарасюк, Борис Тарасюк був двічі міністром закордонних справ, наш депутат від партії «Батьківщина», він говорив про те, що якщо раніше через комітет закордонних справ призначались посли, вони узгоджувались, то зараз це прерогатива президента, а йому нема коли поки чим займатися, і у нас дуже багато країн світу, де немає представників послів України. Про яку ми можемо говорити
нашу позицію України, про наші заяви, якщо нашу країну не представляють в іноземних країнах. Пані Ірино, ну процес повернення і деокупації території – це таке дуже, знаєте, загальне питання. Ми зараз будемо концентруватися поки що на тому, що ми зараз маємо. Вже на ситуацію у Луганську відреагували українські політики. Напередодні Петро Порошенко скликав воєнний кабінет. А от також прокоментував це питання і міністр закордонних справ Павло Клімкін. Давайте почуємо. Це не тільки внутрішні розборки там всередині між бандами, це також розборки між відповідними російськими спецслужбами. І це чітко доводить, що саме Росія там всім рулить. Це ще один аргумент для міжнародного співтовариства. Однак ми враховуємо, що можуть бути і провокації, і свідомі обстріли, і загрози цивільному населенню, тобто українським громадянам, які там страждають від окупації. Ми повернемося зараз з вами до цього обговорення, до обговорення цієї теми. Торкнемося ще одного. З нами зараз на зв'язку журналіст Бачо Корчелава, тому що будемо зараз з ним говорити і про Україну, і про Грузію. Бачо, доброго дня, чи чуєте ви нас? Добрый день. Ваш коментар з приводу ситуації, з приводу ескалації на Луганщині? Ну, пока, честно говоря, не очень вообще понятно, что там происходит. Насколько я понимаю, ситуацию там наши военные спецслужбы отслеживают, но сейчас говорить о чем-то, о том, что происходит на Луганщине, пока, еще раз говорю, сложно сказать, очень мало информации. Скажіть тоді, будь ласка, з приводу Грузії, тому що знаємо, що там проводиться контртерористична операція, знаємо, що там був затриманий один із підозрюваних у тероризмі. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається, тому що ви... Точно, никто не знает, задержан он или ликвидирован. Смотрите, на данный момент единственное, что точно известно, операция началась вчера вечером. Началась она неожиданно, потому что, исходя из того, что как всегда вели спецслужбы, было понятно, что никто такого не ожидал. Просто, скорее всего, перепроверялась какая-то информация, и во время перепроверки трое людей, которые говорится о том, что там трое людей находятся в этой квартире, трое людей открыли огонь и забросали гранатами. На этот момент точно известно, что все они не граждане Грузии. Квартира, в которой они находятся, официально принадлежит гражданке Грузии, но этнической чеченке, но эта женщина уже давно не живет на территории Грузии, уже лет 5, и эта квартира сдается. Что еще известно? Известно, что погиб один из людей, служивших в спецназе Грузии. Ему делали операцию в одну из клиник, но его травмы оказались несовместимы с жизнью в результате взрыва гранат. Вот это пока все, что известно. Пока еще какие-то действия идут, то возникает перестрелка, то она опять утихает. Но, насколько я понимаю, грузинские силовики, из того, что можно понять по информации, они пытаются взять хоть кого-то живьем. Зрозуміло. Дякуємо вам дуже, що ви поділилися оперативною інформацією разом з нами. Бачу, Корчулава, журналіст, був з нами на прямому зв'язку. Він розповів, що наразі відомо про контртерористичну операцію в Грузії, а ми повертаємося до розмови у студії і говоримо про те, що відбувається в Луганську. От дивіться, напередодні так з'явилися озброєні люди у центрі міста. Були різні версії, хто це був. На вашу думку, хто ці люди? Це російські спецслужби, тому що на протязі 4 років все те, що відбувається на окупованій частині Луганщини, за цим стоїть спецслужба Росії. Причому перші ФСБшники, вони з'явились на території Луганщини ще в листопаді 13-го року, і ще до Революції Гідності. Вони в центрі Луганська зняли квартири і почали жити. Тобто ФСБшники поселилися ще до окупації нашої території. Вони там і є, і вони контролюють цю ситуацію, яка є на території Луганської і Донецької області, тому що не можемо казати тільки Луганської і Донецької області. В Донецькій області більш так Захарченко, більш жорстоко, більш воєнізовано, а на території Луганщини там Ігор Плотніцький. Але дійсно Ігор Плотніцький є підписантом Мінських домовленостей. І, по-перше, ми бачимо, що Мінськ зайшов в глухий
глухий кут, що мінські домовленості не виконуються, що я категорично проти була зразу цих мінських домовленостей, тому що ці домовленості були підписані з терористами ЛНР і ДНР Захарченко і Плотницьким, і тим самим йде легалізація терористичних організацій. Я згадую, коли проходив обмін заручниками, і було легше обмінювати заручників, тому що вони були не прив'язані до мінського процесу. Зараз заручники прив'язані до мінського процесу, і ми бачимо, що поки що цей процес не зрушився з місця. Далі, згідно Мінська-1, ми втратили частину нашої території, і згідно Мінська, більша частина території, яка повинна була контролюватися Україною, вона була захоплена терористичними організаціями. І тому, коли ми повертаємося знову до Мінських угод, то потрібно говорити, що Україні не можна триматися за ці Мінські угоди, а потрібно шукати інші формати перемовин. І знову ми говоримо про Будапештський формат перемовин. І якщо Росія зараз не хоче сідати за стіл переговорів, не хоче обговорювати, то Україні все одно потрібно говорити і зі Сполученими Штатами Америки, і з Великою Британією, і з Францією, і нагадувати їм про те, що вони гарантували нам територіальну цілісність і незалежність. А потім можна буде посадити за стіл перемовин Росію. А якщо ми тільки захопилися і говоримо про ці мінські домовленості, ну скільки можна про них вже говорити? Потрібно шукати дійсно інші формати. Потрібно, ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки летальну зброю, нам її обіцяють, але ж поки ми бачимо, що цієї зброї немає. Ну, потрібно ще говорити про той факт, що у нас збільшився товарообіг і торгівля з Російською Федерацією за цей рік на 37%. Ми вимагаємо санкцій від Європи, від Сполучених Штатів Америки, а Україна торгує з країною-окупантом. Пані Ірино, хочу вам поставити дуже цікаве одне питання. Є інформація про те, що голова Російської Федерації Путін, він дав доручення підготовити постановку економіки до переходу на, цитую, воєнні рельси. Йдеться про великі приватні та державні підприємства Росії, які мають бути зараз готові оперативно перейти на ці воєнні рейки і збільшити обсяг продукції, якраз саме військової. Ми зараз бачимо, що відбувається на Луганщині. Ми прекрасно розуміємо про те, що це не могло б не відбуватися без контролю Москви, без контролю Путіна. Про що може свідчити ось ця інформація? Це говорить про те, що скоро президентські вибори в Росії. І Путіну потрібно показати, що він сильний президент, що з Росією будуть вважатися в усьому світі, що Росія є стратегічним партнером багатьох країн. Ну і в першу чергу він хоче показати свою силу, Путін. І для того, щоб за нього... Це не говорить про те, що, можливо, нам варто чекати якоїсь ще подальшої ескалації на Сході зараз? Ви знаєте, я не думаю, що Путін далі буде просуватися. Він буде посилювати свою присутність на території окупованої частини Донбасу. А також Донбас використовувати як полігон. Тому що чи десь військові навчання, чи тут є противники, і вони можуть використовувати різну зброю, і новітню зброю, а також є утилізація тої старої зброї, яка була на складах Російської Федерації. Тобто це такі навчання, і вони використовують Донбас саме як цю площадку для навчань. Проте, де Ігор Плотницький достеменно бачите різні свідчення і різна інформація, то він в Росії, то він в Луганську, начебто він сьогодні проводив нараду зранку, перебуваючи в місті. Але напередодні прийшла така інформація у ЗМІ, що поки що крісло ватажка так званої ЛНР під Ігорем Плотницьким недостатньо хитається, Путін готовий дати йому ще один шанс. Про який шанс йдеться?
Ну, шанс. Шанс те, що він буде залишатися маріонеткою Кремля на території Луганської області. Ну, ми не знаємо, чи дасть йому цей шанс, чи не дасть йому шанс. Це може відповісти на це Путін, хоча ми бачимо, що Росія не робить таких заяв, тому що якщо зробити такі різкі заяви, то зрозуміло, хто за цим стоїть. Але всі розуміють, що за цим стоїть Кремль. Ви говорили про те, що так звана ДНР може працювати на поглинання своєї квазіреспубліки Кулаги Луганської. Навіщо це об'єднання? Кому воно може бути вигідним? Ну, чи керувати двома такими незрозумілими об'єднаннями, чи керувати однією територією, тому що я не можу назвати це республіками чи чимось іншим. Якщо буде сильний потужний контроль, то краще контролювати одне щось, якесь об'єднання, чим два. Ну, але ж це ми так думаємо, а про плани ми дізнаємося, я думаю, через декілька днів те, що там відбувається. Тому що спочатку ж думали проводити референдум тільки в ДНР, тоді як він ще квазі-ДНР, потім в ЛНР. Але ж плани у них міняються постійно. Поки ми не будемо контролювати ту територію, поки там не буде України, наших українських законів, ми впливати на ситуацію, ту, яка відбувається там, ми ніяк не зможемо. Україна не зможе ніяк впливати. І Росія хоче, дійсно, на територію України це військовий конфлікт, ця війна, і вона виснажує і економіку України, і Україну, і Путіну це вигідно. І тому цей процес буде затягнутий. Пані Ірино, до чого ви схиляєтеся? От що відбувається на цій території у Луганську насправді? Це розбірки між певними персонами всередині так званої ЛНР. Це лежить у площині стосунків між так званою ДНР та так званою ЛНР. Чи це все ж таки якісь перестановки Кремля? От до чого ви зараз схиляєтеся найбільше? Я не думаю, що це перестановки Кремля, тому що дійсно Плотніцький поки ще потрібний Кремлю. І якби Кремль хотів прибрати Плотніцького, він би це зробив делікатніше. Ми згадуємо Болотова, який помер від сердечного приступу. Ми бачимо інших лідерів, того підірвали, того отруїли. А якби потрібно було прибрати Плотніцького, це я ж кажу, щоб Путін це б зробив інтелігентно. А тут це внутрішні розбірки між бандформуваннями. Це моя така точка зору. Але ж побачимо, що буде через декілька днів. Ми згадували сьогодні так само події, які відбуваються у Грузії, і зараз можемо долучити до нашого ефіру Гелу Васадзе, грузинського політолога. Він з нами на прямому зв'язку. Гела, здравствуйте, слышите ли вы нас? Добрый вечер, да. Да, расскажите, пожалуйста, какой информацией вы обладаете, что происходит сейчас в Грузии? Вот мы общались с Бачо Корчулавой, он говорит, что пока нету там подтверждения, ликвидации кого-то из тех, кого подозревают в терроризме. Что вам известно на данный момент? Вот только что буквально завершилась контртеррористическая операция, где-то около часа назад. Что произошло на самом деле, конечно, толком еще никто не знает. Факт тот, что где-то вчера в районе полуночи началась стрельба в одном из районов города. Штурмом брали квартиру. Видимо, правоохранители хотели взять ее сразу же и недооценили уровень подготовленности и вооружения тех людей, которые там засели. В итоге спецоперация продлилась более чем, не более чем, а почти сутки. Продлилась эта спецоперация, потянули технику. К сожалению, один из спецназовцев, который был тяжело ранен, умер в больнице. Теперь, что касается, кого взяли или кого там убили. Вначале прошла информация, что 3 террористов, которые были в квартире, они ранены. Сейчас прошла информация, но опять-таки неофициальная, что террористы ликвидированы, что они погибли. Квартиру, которая там была, снимала семья принадлежит семье, вернее, из Панкисского ущелья, а Панкисское ущелье – это район компактного проживания чеченцев. К сожалению, там очень сильно влияние ваххабитов.
и многие из Пангисского ущелья были в Сирии, особенно молодые люди. Ну, опять-таки, это все разговор, это все, скажем так, неофициальная информация, официальной информации пока никакой нет. Журналистам, интересно, журналистами был момент. Журналистам запретили работать в прямом эфире, что у наших журналистов, конечно, вызвало достаточно такое серьезное возмущение, но я считаю, что это правильно. Во время контртеррористической операции снимать передвижение спецназа в прямом эфире все-таки не стоит. И что интересно, этот район, это не центральный район города, но и не так уж и далеко от центра. В этом районе, как мне уже рассказывали те, которые там проживают, именно вот в этом микрорайоне наблюдается большая концентрация иностранцев, особенно из стран Ближнего Востока. Ну, в основном это все законопослушные граждане, которые работают, которые открывают какие-то мелкие бизнесы, пытаются как-то устроить свою жизнь в Грузии. Но вот этот конкретный случай, они тоже были иностранцами. Проживали ли они долго или они приехали, непонятно. То же самое непонятно вообще, готовили ли они что-нибудь в Грузии, потому что для Грузии вот такой сценарий, вот такие картинки, это вообще что-то из области, чего у нас не может быть никогда, потому что у нас никогда такого не было. Но мир глобализуется и бывает всякое. Непонятно, зачем им был нужен склад оружия. Готовили они что-то в Грузии, или же это была какая-то транзитная какая-то квартира для переправки оружия, ну, например, на Северный Кавказ или исламистским группам в Азербайджане, тоже непонятно. Большое вам спасибо большое, Гела, что вы нашли время и присоединились к нашему эфиру. Будем ждать официальной інформації з Грузії, следить за этой ситуацией в тому числі. Гела Васадзе, грузинський політолог, був з нами на прямому зв'язку з Грузії. Могли почути від нього також інформацію, що там відбувається. Пані Ірино, на вашу думку, чи потрібно зараз Україні якимось чином втручатися у ситуацію, що склалася на Луганщині? Якщо так, то яким? Ну, Україна не може туди втручатися в ту ситуацію, тому що Україна не контролює офіційно. Да, ми можемо спостерігати за тим, що відбувається. Да, ми можемо тиснути на Росію, ми можемо фіксувати присутність Росії, ми можемо говорити на міжнародному рівні і казати, що там дійсно є російські окупаційні війська. А стосовно того, що от відбувається в Грузії, да, у них антитерористична операція. Антитерористична операція йшла скільки? 2 дні. Вчора, сьогодні. І вони вирішили всі питання і ліквідували. У нас назвали антитерористична операція, і вона вже 4-й рік іде. Тобто це не антитерористична операція, а в Україні йде війна. І якщо казати про те, що речі потрібно називати своїми іменами, то Грузія назвала це правильно антитерористичною операцією, а нам потрібно назвати було це війною. А стосовно ще Грузії, після того, як депортували грузин з території України в Грузії під українським посольством, також вийшли грузини, більше 1000 чоловік, які були обурені тим, що людей депортували на територію Грузії і навіть посольство Грузії не поставили до відома. Тобто знову у нас є прогалини в нашій дипломатичній політиці. Як, на вашу думку, все ж таки буде розвиватися надалі ситуація? Тобто, ну, там, залишиться або Корнет, або Плотницький, і все буде так, як і було. От, яка перспектива розвитку цієї ситуації, як гадаєте? Чи Корнет, чи Плотницький. Окупант є один – це Росія. І поки Росія не піде з території України, поки буде йти війна. Тобто, незважаючи на те, чи один, чи інший, цей процес не веде до повернення тієї території в склад України. На превеликий жаль. Пані Ірино, я дуже дякую вам за цю розмову. Ірина Верігіна, виконуюча обов'язки голови Луганської ОДА у 2014 році, була гостем цієї ефірної години. Говорили про ситуацію безпосередньо в Луганську, а також про контртерористичну операцію у Грузії. Я з вами не прощаюся. За 5 хвилин ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Дочекайтеся.